This is a bomb calorimeter. This is the actual piece of equipment that researchers use to calculate the energy content of either biodiesel or maybe even the potato chips that you had for lunch today. When they calculate the amount of energy, they're going to calculate it in heat units, which would either be joules or calories. I want you to look inside the bomb calorimeter. Inside here, you can see that there's a silver bucket. Water goes all in here. And this is actually the bomb. It's a smaller silver cylinder. What you do is put your fuel sample in there. Then, these two electrodes are connected to the bomb. These provide the spark that will ignite your sample. When your sample burns or combusts, that gives off energy. So how is the energy collected, or how does a scientist figure out how much energy is being given off? Well, it's a closed system. There's a lid here that goes on top of this calorimeter. And what's in here in the lid is a stirrer. The stirrer is going to stir the water that's in this big pool here, so that the heat given off from the sample is going to warm the water in a uniform way. This is the temperature probe. This goes down in the water also and measures the change in temperature, because as the sample is burned, it'll give off heat and the temperature of the water will increase. So the lid goes on, the sample is prepared. The last thing that you need to make a combustion reaction happen is oxygen. And at some point during the process, some oxygen is added by a tank that's connected to the calorimeter here. So we are going to burn a sample of the biodiesel that you've prepared and get some feedback on the energy content of it. You'll be able to use this to compare it to petroleum-based fuels like octane. Ротова порожнина є першою частиною травної системи. Їжа потрапляє сюди, і ваші зуби та язик допомагають розщепити її на дрібніші частинки. Зуби бувають різних форм і розмірів, кожен з яких підходить для різних видів їжі. Наприклад, різці підходять для розрізання, а кутні зуби – для жування їжі. Язик – це м'язовий орган, який допомагає вам відчувати смак і пересувати їжу в роті. Він вкритий крихітними горбиками, які називаються сосочками, що містять смакові рецептори, які дозволяють вам розрізняти різні смаки. Язик також допомагає проштовхувати їжу до задньої частини рота, щоб її проковтнути. Слинні залози виробляють слину, яка зволожує їжу та полегшує її ковтання. Слина також містить ферменти. Це спеціальні речовини, які починають процес розщеплення вуглеводів у їжі до більш простих цукрів. Далі йде стравохід. Це як конвеєр, який переносить їжу вниз до шлунка після того, як ви її проковтнете. Шлунок – це як чаша для змішування. Він відіграє центральну роль у розщепленні їжі та підготовці її до подальшого травлення і всмоктування в кишечнику. М'язи шлунка почергово скорочуються та розслаблюються в процесі, що називається перистальтикою. При цьому їжа змішується зі шлунковим соком. Ці соки містять ферменти, що допомагають розщеплювати білки на менші молекули. Слизова оболонка шлунка містить мільйони крихітних залоз, які виділяють шлункову хлоридну кислоту та інші речовини. Кисле середовище допомагає вбивати бактерії в їжі та розщеплювати білки, полегшуючи їхнє перетравлення. Щоб захистити себе від агресивної дії шлункової кислоти, слизова оболонка шлунка також виділяє товстий шар слизу. Цей слиз утворює ніби захисний бар'єр, що запобігає пошкодженню кислотою тканин шлунка. У нижній частині шлунка знаходиться м'язовий клапан, який називається сфінктером. Сфінктер періодично відкривається, пропускаючи невелику кількість харчової маси. Шлунок є перш за все місцем травлення, а не всмоктування. Основна частина всмоктування поживних речовин відбувається в тонкому кишечнику. Тонкий кишечник можна уявити собі як довгу звивисту конвеєрну лінію. Саме тут відбувається основний процес травлення.
Тонкий кишечник насправді дуже довгий, близько 6 метрів у дорослих. Він отримує частково перетравлену їжу зі шлунка, а також травні соки з підшлункової залози і жовч з печінки через загальну жовчну протоку. Ці травні соки містять ферменти, які додатково розщеплюють вуглеводи, білки та жири на менші молекули, які можна засвоїти. Стінки кишки вистелені мільйонами крихітних пальцеподібних виступів, які називаються ворсинками. Вони збільшують площу поверхні, що доступна для всмоктування. Поживні речовини, такі як цукор, амінокислоти, жирні кислоти, вітаміни та мінеральні речовини всмоктуються через ворсинки у кров. Перистальтика, тобто ритмічні скорочення кишкових м'язів, допомагає перемішувати та просовувати харчові маси через тонку кишку. Далі йде товста кишка. Це як відділ утилізації відходів. Вода тут поглинається організмом, а те, що залишається, стає калом, який згодом виводиться з вашого тіла.